Вітаю усіх. Настав час дізнатися про найголовніші новини станом на 1 липня. У студії працює Олександра Балок. Сьогодні мої колеги підготували для вас наступні матеріали. Страшна трагедія. Смерть по Руділлі. Децентралізація у дії. Об'єднання громад. Вулиця без асфальту. Бездіяльність влади. Реабілітаційний центр. Заморожене будівництво. Довгоочікуваний відпочинок. Діти за кордон. Відсвяткували. Благодійний фонд «Карітас». СБУ встановила причетність спецслужб Російської Федерації до атаки вірусу Петя, що відбулася 27 червня. Про це повідомляє прес-центр служби. Дані, у тому числі отримані завдяки взаємодії з міжнародними антивірусними компаніями, дають підстави вважати, що до вказаних атак причетні ті ж самі хакерські угрупування, що здійснювали атаки із використанням програмного забезпечення Telebots та Black Energy у грудні 2016-го на фінансову систему, об'єкти транспорту та енергетики України. В СБУ зазначили, що кібератака мала на меті цілеспрямовану дестабілізацію суспільно-політичної ситуації в Україні. Цитую, основним призначенням вірусу було знищення важливих даних та порушення роботи державних і приватних установ України для поширення панічних настроїв серед населення. За її оцінкою, зараження було сплановане та здійснено заздалегідь. Воно відбувалось у кілька етапів та стартувало напередодні Національного державного свята. У пологовому відділенні Хуської районної лікарні померла молода жінка одразу після пологів. Причина смерті – велика втрата крові. І навіть хірургічне втручання медиків, яке провели опісля, не змогло врятувати життя породіллі. Наразі у медзакладі проводять службове розслідування. Поліція ж відкрила кримінальне провадження, процесуальне керівництво в якому здійснює місцева прокуратура. Більше у цій справі намагалася з'ясувати моя колега. Далі їй слово. У Хустці у пологовому будинку померла породілля. Факт, який шокував не тільки місцевих. Тож 28 червня об 11:20 у приймальне відділення пологового поступила 30-річна вагітна жінка із Копашнева на термінові пологи. До слова, вони були у неї вже четверті по рахунку. Двох дітей молода мати вже мала, одну дитину свого часу втратила. Попередньо у неї було двоє пологів передчасних. А це доношена вагітність, термінові пологи. І через 5 годин, в 16:05, вона народила живу дівчинку вагою 3300. Щодо новонародженої дитини, то під час пологів вона не постраждала. Однак народилася дівчинка в асфіксії. Лікарі її реанімували і наразі життю дитини нічого не загрожує. Вона досі у пологовому, адже потребує медичного нагляду. Так, зараз дитина середньої важкості, тобто вона народилася нездорова, народилася в асфіксії, проводилася повна реанімація дитинці, тобто роздихувалася, інтубація. Зараз все потрібне лікування дитина отримує, капельниці, трансфузії. Почала кормитися через бутилочку сумішу. Крихітка наразі у кювезі під пильним наглядом лікарів. Проводиться повний комплекс обстежень. І, можливо, навіть точніше, для дообстеження дитинка в понеділок буде переводитися в обласну дитячу клінічну лікарню для повного обстеження, УЗІ і так далі. Ну, всі потрібні обстеження, які потрібні для дитини. Власне, саме жахіття трапилося вже після пологів. Буквально за годину жінці стало зле і вона втратила свідомість. Так породілля потрапила до реанімації. Коли мене повідомили і викликали до лікарні, то жінка вже знаходилася у реанімаційному відділенні у важкому стані. Тобто відмічалася блідність шкірних покровів, слабий пульс, показники артеріального тиска низькі, що говорило про крововтрату, важку крововтрату. Зі слів чергового лікаря, зовнішньої кровотечі у молодої матері не спостерігалося ні під час пологів, ні після. Проводили й УЗД, аби виявити внутрішню кровотечу. Однак і її медики не побачили. Щоб зрештою вивести жінку із шокового стану, прийняли рішення провести операцію. Під час операції було встановлено, що у жінки виявлено неповний розрив стінки матки в ділянці судинного пучка, що привело до масивної крововтрати, привело до шокового стану і до важкості даного стану. Проведено видалення органа, зупинка кровотечі, але, на жаль, усі дії не дали
явного результату. Жінка втратила багато крові до хірургічного втручання і врятувати її навіть після того, як кровотечу зупинили, лікарям не вдалося. Кажуть, вони вже були безсилі. Було влито достатня кількість крові, достатня кількість плазми, кровозамінників, розчинів, які піднімають тиск, які дають життя. Але це не допомогло. Медики стверджують, робили все по протоколу. Аби зупинити кровотечу, скористалися і сучасним препаратом. Все виявилося марним. Жінка померла. Зупинка серця відбулася вже у реанімаційному відділенні. Наразі розпочато службове розслідування. З цього приводу сьогодні була зібрана оперативна нарада термінова, де приймалися різного роду адміністративні рішення. Значить, буде створений наказ, створена комісія внаслідок оперативної наради, яка буде розстежувати по кожному кроку, як то все відбувалося. До слова, для об'єктивності залучать до розстеження і незалежних експертів. Тільки після роботи комісії можна буде робити якісь висновки. Щодо лікаря, який приймав у породіллі пологи, його від роботи відсторонено, як і інших медиків, які чергували у день смерті породіллі. Крім того, поліція за цим фактом відкрила кримінальне провадження за статтею 140 Кримінального кодексу України «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником». Процесуальне керівництво здійснює Хустська місцева прокуратура. Наразі ж триває слідство. Призначено ряд необхідних експертиз. Привабливість України серед іноземних інвесторів найбільше страждає від ненадійної судової системи та корупції. Про це заявив надзвичайний повноважний посол Королівства Нідерландів в Україні Кейс Клумпенхауер. За словами дипломата, за останній рік в Україні зросла кількість рейдерських атак, і це руйнує впевненість іноземних інвесторів у ній. Навіть якщо закони і не ідеальні, однаково на них треба покладатися. Та якщо закони погані і покладатися на них не можна, то це вже проблема. Дипломат зазначив, що зараз Україна не настільки приваблива для інвесторів, як могла б бути. Від сьогодні, з 1 липня, Україна почала головувати в організації Чорноморського економічного співробітництва. Як раніше повідомили в МЗС України, головування буде зосереджене на проблемах економічного співробітництва в умовах безпекової кризи в регіоні. Серед пріоритетів – реалізація багатосторонніх регіональних проєктів, зокрема у сфері транспорту. Головування України, яке вона перейняла від Туреччини, триватиме півроку. ОЧЕС була створена у 1992-му для забезпечення економічного розвитку у басейні Чорного моря. Сьогодні організація об'єднує 12 держав Причорномор'я і Південних Балкан. Штаб-квартира організації розташована у Стамбулі. Асоціація міст Канади виділить 19 мільйонів доларів, а це більше ніж 380 мільйонів гривень, на розвиток місцевого самоврядування в Україні. Про це повідомив секретар Київської міської ради Володимир Прокопів. Він зазначив, що ці кошти асоціація розподілить між великими українськими містами, зокрема, фінансову допомогу отримає столиця. За його словами, співробітництво стосується практично усіх сфер міського господарства – від, здавалося б, дуже дрібних до великих масштабних. А далі про роботу Асоціації міст України. Об'єднання у територіальні громади – одна із найбільш обговорюваних тем у нашій області. Вільховецька ОТГ також останнім часом на слуху. За останні півроку там зробили те, чого не спромоглися за десятки років. Тож, як працює громада та які перспективи чекають на неї далі, дізнавалися мої колеги. Півтора року тому в області було створено Вільховецьку ОТГ. Результати її роботи свідчать про ефективність реформи місцевого самоврядування, каже голова ОТГ. За цей час там зробили те, чого тут не спромоглися за десятки років. Відремонтовані дороги, облаштовані спортивні споруди, медичні заклади. Головним завданням в ОТГ визначили розвиток інфраструктури. Якщо до об'єднання загальні доходи трьох сільських рад складали біля 2 мільйони 200, то у минулому році наші надходження склали біля 7 мільйонів. В цьому році очікуємо, зараз по прогнозних показниках, на даний момент у нас є 5 мільйонів 300 вже власних надходжень. Практично, якщо так брати, по прогнозних показниках, до 10,5 11 мільйонів мають бути надходження в цьому році. Виконавчий комітет минулого року прийняв майже 8 мільйонів гривень субвенцій з держбюджету на розвиток об'єднаної територіальної громади та 2 мільйона до фінансування із громади, зазначає Михайло Цірик. За рік у селах громади прокладено 5 кілометрів основної дороги і в кожному населеному пункті заасфальтовано усі комунальні вулиці, встановлене вуличне освітлення.
В Добрянському, у Вільхівських лазах три дороги в минулому році зроблені. У нас три дороги. Ще рік тому провели ремонтні роботи у Вільховецькій амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Наразі ж тут відкрили денний стаціонар. Амбулаторія, як завжди, працює дві зміни. Лікарі по графіку обслуговують населення біля 6 тисяч. У нас є два ФАПи, які розташовані в Вільхівчику і в Сасові. 5 медичних програм діє на території однієї Вільховецької об'єднаної територіальної сільської громади за рахунок коштів субвенцій. Щодо медикаментів, то великих проблем з ними немає, зазначає головний лікар. Але деякі труднощі виникають із програмою «Доступні ліки». Якщо скажемо, у нас на дільниці 103 хворих цукровий діабет, то 30% 30 хворих ми покриваємо за місцевий рахунок. Тому що перелік препаратів не відповідає потребам. Програму енергозаощадження виконали на 95%. Замінили вікна і двері в усіх соціальних закладах. Це відбулося ще рік тому, а зараз відновили теплотрасу у Добрянській ЗОШ та встановили нові санвузли. Як змінився бюджет села після об'єднання, розповідає староста села Добрянське. Ми виконали ряд ремонтних робіт установ села. Покращилась інфраструктура села. Також вирішили проблему Вільхівчика. Тут працює амбулаторія, капітально відремонтували ДНЗ та газифікували населений пункт. Критоденний стаціонар. У Вільхівчику будується амбулаторія. Там взагалі давно має бути амбулаторія, оскільки біля 2 тисяч населення проживає. Голова громади каже, все залежить від команди, яка буде працювати на благо ОТГ. Тобто як депутатського корпусу, так і виконавчого комітету. Адже сил і часу потрібно багато. Всі проблеми треба вирішувати на місцях. І з створенням ОТГ це зробити набагато зручніше. У Польщі на офіційному рівні пояснили, що українці можуть їхати на роботу до цієї країни без візи. Таким чином, це єдина країна Шенгенської зони та ЄС, законодавство якої передбачає, що не громадяни Євросоюзу, які перетнули кордон в рамках безвізу, мають право працювати. У цьому випадку українці оформлять додаткові документи, тобто у рамках безвізу українці можуть приїхати до Польщі і самі знайти вакансію та отримати необхідні документи для працевлаштування. Нещодавно у випуску новин ми розповідали про водія «Лексуса», котрий на пункті пропуску Вилок збив шлагбаум і травмував прикордонника. Кілька днів поліція розшукувала правопорушника, і сьогодні вже є інформація, що чоловіка таки знайшли, оголосили йому про підозру та взяли під домашній арешт. Про це повідомив керівник Берегівської місцевої прокуратури. На кордоні зі Словаччиною перехопили кабріолет із контрабандними цигарками. Тютюн-правопорушник намагався приховати у конструктивних схованках під передніми та задніми сидіннями легковика «Рено». Знову ж таки, власник автомобіля залишився без кабріолета та без сигарет, які оцінили на загальну суму більше ніж 83 тисячі гривень. Угорець перетнув українсько-угорський кордон на Форді, який розшукував Інтерпол. Викрадений автомобіль виявили військовослужбовці Мукачівського загону. Під час прикордонного контролю на одну з автівок, які прямували на виїзд з України, через пункт пропуску Косино спрацювала база даних Інтерполу. Відтак встановили, що автомобіль Форд 2003 року випуску угорської реєстрації був викрадений в Україні. Перетнути кордон автівкою намагався 43-річний громадянин Угорщини. За цим фактом проінформували чергового Укрбюро Інтерполу у Києві. Водія та автомобіль, який був викрадений у вересні 2015-го, передали співробітникам Нацполіції. До редакції М-студіо вкотре звернулися жителі кількох вулиць Мукачева, де багато років не проводили ремонтні роботи. Йдеться про вулицю Виноградну та Драгули, колишню Павлика Морозова. Тамтешні скаржаться, куди тільки не зверталися, навіть до чиновників кількох поколінь влади. А вісі досі там. Наші журналісти поспілкувалися із мукачівцями, тому і подробиці історії далі. Не калюжі, а цілі озера замість асфальту – це вулиця Виноградна. Жителі однієї з вулиць мікрорайону Росвигово кажуть, асфальту тут і не було. Колись у 1957 році дорога була вимощена плитами, облаштовані канави, але ситуація кардинально змінилася у 1980 році. По нашій вулиці провели каналізацію труби, це глибина 9 метрів, чи вода, яка йде від мікрорайону минулого генерала Петрова. Ви розумієте, викопали, забрали ту бруківку, ті великі камні, красиві, іщезло швидко. І головне те, що ми платили за те, що нам провели воду і газ, то ми клали труби.
Тобто ми платили. Нам обіщали, що вони зроблять, вулиця буде така, як і раніше, але ні одного стока не зроблено. Асфальту не було. Постійно лужі. Виноградна вулиця не можеш перейменувати на водна вулиця, бо тут більше води, як вулиці. Розумієте? Так що місця каже, як власть відносить, то така і вулиця. Болото. Шлюпавка. Я вже 40 років тут живу. За ці роки люди збирали підписи, зверталися до кількох поколінь влади, а віз і досі там. Крім того, вулиця Виноградна має стратегічне значення. Зв'язує жителів приватного сектору по лівий бік вулиці Ужгородської з вулицею Осипенка, де і поліклініка, і школа, дитсадочки, магазини, автобусна зупинка та інші соціальні об'єкти. Сесія Мукачської міської ради виділила кошти на розроблення проєкту кошторисної документації, будівництва систем водопостачання та каналізації по вулиці Виноградна в місті Мукачеві. На даний час роботи знаходяться на стадії завершення і готуються до подачі на проходження експертної оцінки. Після отримання експертизи буде рекомендовано виділити фінансування для проведення будівельних робіт. Другим етапом буде розроблення проєкту з благоустрою даної вулиці. Після отримання експертизи буде рекомендовано фінансування ремонтних робіт, тобто за наявності коштів у міському бюджеті, пояснює чиновник. Виноградна – не єдина занедбана вулиця у місті. Від асфальтобетонного покриття і слід простив, але вневих відводів навіть не передбачено. В такому жахливому стані вулиця Драгули – колишня вулиця Павлика Морозова. Ця вулиця перпендикулярно до вулиці Ілони Зріній веде до гаражного кооперативу, тож рух транспорту тут доволі інтенсивний. Це страшно, це взагалі ужас, що з дорогами. Проблематично тільки в одному, що є тільки два заїзди і оба вони в жахливому стані. Насамперед, це є основною артерією заїзною, тому що йде від Паланки, від центру міста, і вона в дуже жахливому стані, деколи навіть автівкою не заїдеш, тому що дном десь зацепиш і ще щось. Це лишні кошти. Жителі вулиці кажуть, асфальту тут і не було, але дорога була засипана щебенем, а коли з'явився гаражний кооператив, почалися проблеми. Ями на ями, вікно не відкриєш, дихати в кімнаті не можеш, ні ночі, ні днем не відкрити, так, розумієте, від бензину, від всякого такого, а ще розганяються. Недавно, пару місяців тому, проїхалися мені по цих квітах. У нас 700 машин. Ми платимо всі налоги, всі податки сплачуємо за дорогу, що нам включили в бензин. Усі машини, котрі движуться, вони платять налог уже непосередственно. А ми тут участка дороги не маємо. Потрібно, видите, от мої руки. От я постійно приїжджав і йду ремонтувати машину, бо не можу пройти. Чи ремонтуватимуть вулицю і коли, адресуємо питання очільнику управління міського господарства. Що стосується вулиці Драгули Миколи, то на цій вулиці заплановано проведення поточного ремонту в поточному році. Будівництво реабілітаційного центру для інвалідів та учасників АТО в Ужгороді уже більше півроку стоїть на місці. Причина – відсутність фінансування. Згідно з проєктно-кошторисною документацією, вартість об'єкту була оцінена у 36 мільйонів гривень. А от минулого року на будівництво центру із місцевих бюджетів та Державного фонду регіонального розвитку асигнували лише 3,5 мільйони гривень, що дало змогу зробити тільки підготовчі роботи. У чому ж насправді річ, з'ясовували мої колеги. Вони й продовжать. Колишня котельня недалеко від центру Ужгорода огороджена парканом. За ними стоять руїни, що на перший погляд ніби почали відновлювати. І справді бетонний каркас колишньої котельні в майбутньому повинен стати реабілітаційним центром для інвалідів та учасників АТО, аналогів якого в Україні ще немає. Однак з кожним днем майбутнє центру стає все більш сумнівним. І причина цьому – відсутність фінансування. Як розповідає куратор об'єкту, загальна його вартість становить близько 36 мільйонів гривень. Минулого року з Державного фонду регіонального розвитку та місцевих бюджетів вдалося отримати 3,5 мільйонів гривень. Цього року кошти на будівництво і досі не виділили. Співфінансування дожидати мерія, ну вони свою сторону дотримуються повністю. Обласна рада тому році дала 500 тисяч на це будівництво. На цей рік не передбачені кошти від обласної ради. Мерія передала, надала нам 200 тисяч на співфінансування, фонд генерального розвитку – 1 мільйон. Виділені кошти пішли на підготовчі роботи. Небайдужі ужгородці провели генеральне прибирання території, після чого, заключивши договір із підрядником, вдалося укріпити каркас будівлі та перекрити дах. Останній навіть закупив необхідний матеріал для початку будівництва, однак так його і не розпочав, адже на цьому кошти закінчились. У нас договір заключено, просто нема фінансування. Він каже, я за 500 гривень, за 300 гривень нема смисла починати роботу. Каже, було б хоч 2-3 мільйони, ми одразу йдемо працювати і робимо роботу. В прошлому році були гроші, вони першим ділом закрили, кришу покрили.
Чому влада так і не виділяє необхідне фінансування, детально роз'яснили нам у Ужгородській міській раді. Тут кажуть, підписаний договір передбачає тристороннє фінансування саме з Державного фонду регіонального розвитку, місцевих бюджетів, тобто обласного і міського, та кошти інвесторів, які повинні покрити левову частку від загальної суми будівництва. І саме останній і став причиною замороження об'єкту. За словами головного фінансиста Ужгорода, цей процес замкнуте коло. Держава, як і місцеві бюджети, згідно з договором, повинні виділяти кошти тільки тоді, коли надійде перший фінансовий транш інвестора. Наразі маємо ситуацію наступну. Місцеві бюджети, як фонд регіонального розвитку, виділили перший транш, а ось від інвестора грошей так і нема. Вони декларували, що порядком десь коло 30 мільйонів їм виділять спонсорської допомоги, що їм тільки потрібно десь 6 мільйонів, 6-7 мільйонів потрібно, щоб допомогли держава і ми. В свою чергу, з державного бюджету в 2016 році виділено на, скажімо, будівельні роботи цього комплексу 1 мільйон. Інша субвенція з обласного бюджету виділено 500 тисяч. Міський бюджет по цій програмі, бо наше співфінансування не може бути більше, як 10%. Якщо Київ виділяє мільйон, значить ми виділили 100 тисяч. Ужгородська міськрада цього року виділила ще 200 тисяч гривень на будівництво центру. Їх нададуть, як тільки надійдуть кошти з інших джерел фінансування. Однак наразі грошей немає, як і немає інвестора. Тому і доля майбутнього реабілітаційного центру залишається невідомою. У Хусті будують нове приміщення для центру надання адміністративних послуг. А це зо 30 нових робочих місць. У перспективі – широка географія обслуговування, адже тут планують охопити кілька районів. Йдеться про Хущину, Рахівщину, Тячівщину, Міжгірщину, Іршавщину та Виноградівщину. Загальна кошторисна вартість проекту майже 4 мільйони гривень. Більше з цієї теми у наступному матеріалі. У Хусті ще торік активно обговорювали питання будівництва нового центру надання адміністративних послуг. Адже і територію під нього знайшли, і кошти на нього обіцяли відшукати. У цьому році таки перейшли від слів до справи, і зведення об'єкта стартувало. Дозвільний центр, який буде мати порядка 25-30 робочих місць, дасть нам можливість видачі паспортів українських, паспортів закордонних, паспортів, як зараз нам запропонували в зв'язку з безвізовим режимом нових, плюс видача тих паспортів, посвідчень водійських різних категорій транспорту і таке інше. На перспективу ми би хотіли його бачити як пілотний проєкт, якщо це нам вдасться, щоб можна обслуговувати декілька районів у нашому Закарпатті. Поблизу Хуської міської ради, на місці, де колись стояли старенькі гаражі, будують дозвільний центр. Це буде окрема територія з окремою земельною ділянкою, і де люди зможуть під'їжджати. Загальна кошторисна вартість проєкту – майже 4 мільйони гривень. Наразі на зведення витрачено 750 тисяч, що виділені з міської казни. Ми поки що будуємо за власні кошти, за бюджет міста, але вже є позитивний момент, що на комісії затверджено виділення 2 мільйонів коштів з регіонального фонду розвитку для будівництва і завершення. Також ми плідно працюємо з Міністерством внутрішніх справ поліції України, де також нам обіцяють порядка 2 мільйонів повністю на комп'ютерну техніку, начинку, на всі речі, на оздоблення цього приміщення. У центрі надаватимуть послуги, окрім Хущини, жителям Рахівщини, Тячівщини, Міжгірщини, Іршавщини та Виноградівщини. Податки, які будуть проплачуватися, будуть залишатися в місті Хусті. І це добре для міста Хуста, бо це дає додатковий фінансовий ресурс, який нам дасть можливість розбудовувати інфраструктуру, дороги, садики, школи і таке інше. Більшість місцевих жителів схвалює будівництво центру надання адмінпослуг. Думаю, що потрібно, тому що в паспортному відділенні дуже велика черга. Я думаю, що це для Хуста, думаю, що підходящий варіант. А тим часом будівництво центру триває і вже наступного року, за прогнозами міської влади, обслуговуватиме місцевих. Тіло мертвого бобра лежить у латориці уже кілька днів поспіль. За цей час тварина вже почала розкладатись. Однак нікому це не заважає. У річці поруч із трупом купаються дорослі та діти. Світлана Бабуська з'ясовувала, яку шкоду може це принести людям та хто мав би прибрати тварину. Замить вона про усе розкаже. В річці Латориці місцеві жителі виявили небезпечну знахідку. Бобра, що, вочевидь, лежить у воді вже не перший день.
Тварина мертва і, за словами перехожих, знаходиться в річці вже декілька днів. За цей час вже почала розкладатись. Тим часом поряд, нічого не підозрюючи, купаються люди, серед них і маленькі діти. Звичайно, що то інформація така неприємна. Ну, ми як приїжджі приїхали зі Львова. Дякую за інформацію, що попередили. Діти б'ють, купаються. Щоб дізнатися, яку загрозу несе мертва тварина у річці і хто має її звідти прибрати, наша знімальна група звернулася до працівників санітарної служби. Не на камеру нам сказали, що це не їх компетенція і направили в управління водного господарства. Тож пішли за цією адресою. Тут перед нами люб'язно закрили двері і пояснили, за ділянку, де знаходиться мертвий бобер, не відповідають, тож забирати його не зобов'язані. Зато несе відповідальність органи самоврядування. От є тут сказано, звертайтеся в комунальне підприємство ремонтно-будівельне управління, тут вони, в них є, що вони виконують, які і за що відповідають. Отже, відповідальне РБУ. Тож ми зв'язалися із начальником управління міського господарства Мукачівського міськвиконкому. Я їду туди зараз, коли я перестану. Поясніть мені, де то, щоб я побачив, звідти зразу дам команду директору, щоб там прийняли рішення. Можливо, ми також під'їдемо і вже вам покажемо на місці. Та будемо дивитися, як мертвого побрали, мабуть, і то. Так, можливо, ви позвоните своїм людям, і ми вже це зафіксуємо на камеру, що його забрали, щоб люди не переживали. Ну, то така непривабна картинка. Як ви тут бачите? Щоб переконатися, що обіцянку виконали, ми знову відправились туди, де побачили мертву тварину. Однак знайшли її на тому ж місці. Скільки ще труп тварини лежатиме у воді і до яких наслідків це може призвести, питання залишається відкритим. Зі сходу України на відпочинок до Словаччини. 15 дітей-волонтерів та учасників АТО із прифронтових районів Донбасу 2 тижні провели у Словаччині. В Ужгороді їх зустрічали наші журналісти, тому мої колеги вже готові ділитися з вами враженнями. Потяг «Одеса-Ужгород» привіз маленьких пасажирів, які з нетерпінням очікують на відпочинок до Словаччини. Зустрічають їх організатори поїздки, керівники громадських організацій, яким вдалося втілити мрію в реальність. Розповідають, це діти волонтерів та учасників АТО з прифронтових районів Донбасу. Це діти на сході, які проживають там, де проходять бойові дії. Діти саме волонтерів, які діти волонтери, які допомагають нашим військовим, допомагають переселенцям. Діти готують до військових медикаменти, носять. Також з ними будуть 5 волонтерів, які одні з перших надають допомогу не тільки нашій бригаді, і остальним, ну, іншим військовим, які знаходяться на сході. Прямують діти на відпочинок в словацьке місто Стара Любовня. Тут вони проведуть 2 тижні, під час яких на малечу чекає цікава та насичена програма. Будемо раді привітати діток у нас в Словаччині. Для діток підготовлена програма, поїздки, екскурсії на замки, також на словацько-польський кордон, на замок, походи в гори, в ліс, на природу. Така загальна програма дозвільна, щоб дітки трошки відпочили. Поїздка стала можливою за підтримки словацьких партнерів. В Ужгороді благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії відзначив 10-річчя із дня освячення будівлі. Разом із підопічними на ювілей завітали також і меценати та всі, хто так чи інакше долучається до благодійності. Як усе відбувалося, розкажуть мої колеги уже за мить. Відзначення 10-річчя від дня освячення будівлі благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії розпочалося із богослужіння за людей, які протягом усіх цих років долучались до благородної справи – допомоги тим, хто цього потребує. Господи, ти слухай і милостиво вітальним словом до присутніх на святі звернувся єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Мілан. Не було то легко, але Богу дякувати, що він служить, що продовжується робота. Богу дякувати, що є та можливість, і запрошую всіх до співпраці, ті, які можуть. Основна мета благодійного фонду «Карітас» – допомога тим, хто цього потребує. В першу чергу йде мова про одиноких літніх людей. Сьогодні будівля фонду може прийняти на тимчасове проживання 10 закарпатців похилого віку. Зазвичай місця тут
завжди зайняті, адже таких людей набагато більше. Саме тому волонтери благодійного фонду намагаються приходити до їх помешкань, де допомагають у самообслуговуванні та веденні домашнього господарства. Велика робота також проводиться з молоддю та дітьми, в основному вимушеними переселенцями та учасниками АТО. Нашим фондом здійснюються різні акції, до прикладу, до Великодня, до Різдва. Є в нас перший портфелик до 1 вересня, потім в нас є акції або дитячий фестиваль «Миро-літо», як ми його назвали, вже проводився вдруге. І також багато-багато інших справ. Фінансова допомога фонду, за словами його директора, зазвичай приходить із-за кордону. Однак не менш важливо є також допомога місцевих, які в міру своїх фінансових можливостей беруться за будь-яку благодійну справу. Тільки б вона принесла користь потребуючим. Тут кажуть, допомогти може кожен. Головне, аби було бажання. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. В інформаційній підсумковій програмі «7 днів» чекайте на таке. Смертельні пологи. Хто винен? Відзначили. Державне свято. Повітряна подорож. Екстремальний відпочинок. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом. У студії працювала Олександра Балух. Нехай вам щастить.